В Україні знову ледь не до смерті побили військового. Цього разу інцидент стався на Волині. І вкотре силу проти підлеглого солдата застосовує офіцер, залишивши того стікати кров'ю. Детальніше про цей жахливий вчинок розповім просто зараз. Ви на Фабриці новин, я Юрій Бібік. У військовій частині міста Володимир, це на Волині, жорстко і жорстоко побили солдата з 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Його звати Анатолій Грищук. Про це на сторінці у Фейсбук повідомила сестра потерпілого. У чому ж причина такого звірячого ставлення? За словами жінки, брат пішов митися до душової кабінки. Після чого перетнувся з побратимом, який накричав на нього. Мовляв, чому не запитав дозволу? Вже пізніше у лікарні потерпілий Анатолій розповів, що той спочатку вдарив його у щелепу. Коли він упав, то отримав від офіцера ногами по голові. За словами Анатолія, кривдник після цього змусив його прибрати у кабінці для миття. Особа зловмисника вже відома. Це 23-річний старший лейтенант Василь Арійчук. Більше того, за словами потерпілого, вони з Василем Арійчуком разом перебували на передовій у складі однієї роти. Як можливо таке ставлення до свого ж побратима? До того ж, побитому військовому 41 рік. Тобто він ледь не вдвічі старший за свого кривдника. Вже у лікарні потерпілий Анатолій розповів, що його знайшли лише через 2 дні після побиття. Він був настільки травмований, що дійшовши від кабінки для миття до приміщення з пральною, у нього просто відмовили ноги. Коли командування не дорахувалося солдата, кинулися шукати. Як знайшли, викликали йому швидку і доставили до лікарні. Дружина військового, Тетяна, розповідає журналістам місцевого телеканалу, що кривдника затримали. Однак після допиту просто відпустили. Мовляв, через недостатню кількість доказів. За словами Тетяни, 23-річний старший лейтенант запропонував фінансову компенсацію. Водночас своєї провини він не визнав. Дивно, якщо ти не винен, то за що ти у такому разі пропонуєш компенсацію? Ну, це вже таке. Але, незважаючи на це, старшим лейтенантом вже займається ДБР, це Державне бюро розслідувань. Там повідомили, що проти Василя Арійчука відкрили справу за перевищення службових повноважень. Також додали, що слідчі вже встановлюють коло причетних осіб і проводять необхідні слідчі дії. Давайте нагадаємо, що ДБР вже розслідує іншу справу з побиттям військового. Раніше з'явилося відео, у якому офіцер військової частини Нацгвардії України в Івано-Франківську б'є і лає строковика. Його відсторонили від служби. А ДБР готує підозру для офіцера. Йому загрожує до 12 років в'язниці. Усі подібні історії викликають просто невимовне обурення. Влучне ставлення до таких епізодів описала сестра потерпілого Анатолія, про яку ми згадали ще на початку випуску. Давайте процитуємо. «Мені настільки прикро, що такі крутелики і далі будуть себе відчувати безкарно. Скажіть, чим він відрізняється від росіян, які знущаються з наших солдатів? Як можна так по-звірськи бити людину за таку дрібницю?» Кінець цитати. Найстрашніше те, що від росіян знаєш, чого чекати. Звірств, убивств, злочинів і так далі. А от від побратимів і колег по службі, яким довіряєш, чекаєш зовсім не такого ставлення, погодьтесь. Друзі, чи знаєте ви ще про подібні випадки у війську? Діліться, будь ласка, в коментарях. Такі проблеми замовчувати не можна, і ми не будемо цього робити. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш YouTube-канал. Ще побачимось.